традиційна пора театральних прем'єр. Дух очікування нового мистецького сезону уже лоскоче серця затятих театралів та любителів театру. Чим же здивують рівненські служителі Мельпомени своїх шанувальників і з якими здобутками прийшли вони до чергового театрального сезону? Про це і поговоримо з гостем студії. Сьогодні це директор та художній керівник Рівненського академічного українського музично-драматичного театру, народний артист України Володимир Петрів. Вітаю вас. Пане Володимире, то з чим, власне, будете дивувати глядачів уже 5 жовтня? Головне, щоб їх лоскотало, я почув. Мені це дуже сподобалося. Дивувати, я не люблю це слово «дивувати». Бо можна так здивувати, що потім не хочеться ходити туди і дивитися те, що там дивує. Бо дивувати можна по-різному. Я би краще сказав, чим ми будемо тішити нашого глядача. Я завжди кажу, навіть коли ми робимо якісь помилки, то з цього треба не сміятися, а з цього треба сумувати. Або співпереживати, тому що щось не вдалося. Тому я би сказав тішити. Будемо намагатися потішити, бо життя сьогодні таке складне. Кількома прем'єрами потішимо. Однозначно, хоча цей сезон, мабуть, буде одним з найскладніших, ви розумієте чому. Це не означає, що ми не будемо робити вистав, скажімо, комедій або чогось іншого. Обов'язково будемо, але він може бути складним фінансово. Він може бути складним, тому що нас очікує попереду зима, мабуть, складна. Це теж буде однією з ознак такої складності цього сезону. І тому ми вже робимо перший експеримент. Перша прем'єра, яка відбудеться в цьому сезоні, буде гратися у декораціях від іншої вистави. Ми економимо зараз кошти на декораціях до цієї вистави і будемо грати її вже в готових декораціях, в яких йде інша вистава. Хай це поки що буде сюрпризом. Я не буду говорити, з якої вистави декорації, але вистава буде за п'єсою «Блес». Вона у нас буде називатися трішки по-іншому. Обережно «Лямур». Комедія гротескова, французька. Гадаю, вона сподобається глядачам. Але буде в декораціях від старої вистави. Ми так і будемо писати в афіші і в програмках. Вистава «Обережно Лямур» в декораціях від вистави. Поки що не скажу якої, хай глядачі прийдуть і здогадаються, побачать. Але це теж не тільки економія, а це і свого роду експеримент театральний. Як можна в одних і тих самих декораціях грати дві різні вистави? Ну, власне, ви кажете, що будете писати. Як на мене, то радше це хай би був би такий собі ребус, і хай би затяті театрали вирішували, з якої саме це вистави. Для тих, хто знає, здогадатися неважко. А для тих, хто прийде вперше, будуть думати, куди ж би вона ще підійшла. Куди би можна було прийти? Можливо, так, я скористаюся вашою порадою. Може, ми не будемо писати, з якої це вистави. Але напишемо, що з вистави театру. За останні два місяці у вас був такий дуже плідний період. Ви побували на двох таких значимих фестивалях і звідти привезли як захопливі відгуки критиків і глядачів, так і призи і нагороди. Розкажіть, будь ласка, про фестиваль і в Коломиї, і у Бресті. Звідки ви повернулися з таким багажем хорошої інформації і хорошого позитивного? Ну, в першу відгуку. Чергу, дякую за хороше запитання. В першу чергу, фестиваль потрібен акторам театру. Це можливість побачити і почути, в якому напрямку ми рухаємося, і чи не стоїмо ми на місці, чи в правильному напрямку ми рухаємося. Це можливість подивитися інші театри, співставити свої можливості і можливості інших театрів, відкрити щось нове, почути свіжу думку. Тобто ці поїздки, вони не тому, що ми хочемо там щось продемонструвати комусь, а радше ми хочемо там навчитися чомусь. І тому дуже важливо, що я маю як керівник можливість дивитися багато вистав. Я їду наперед, я дивлюся одну виставу, другу, третю, п'яту, усі. Чую потім відгуки. Коломийські представлення, вони вирізняються серед усіх інших фестивалів тим, що там вони не визначають ніяких переможців, не відзначають театри призами, дипломами, гран-прі і так далі. Там просто усі театральні критики, їх називають там театральні експерти, вони роблять свої висновки після побаченого, вивішують це все на такій театральній тумбі, де кожен охочий може прийти і почитати все, що вони думають про те, що бачили напередодні. Ну і висловлюють ці свої думки, звичайно, керівникам театрів, акторам, які демонстрували свою майстерність. Фестиваль хороший, фестиваль цікавий, дуже багато приїжджає туди гостей.
Цього року закривався фестиваль виставою, в якій грає головну роль міністр культури наш Євген Нищук. І з цією виставою, до речі, хочу потішити, вистава хороша. Це моя особиста думка, але вистава хороша, і з цією виставою міністр обіцяє приїхати до Рівного і зіграти її у нас на нашій сцені. Як тільки така нагода у нього буде, то рівняни побачать афіші, і я запрошую рівнян на цю виставу, бо вона варта уваги. І тому цей фестиваль для нас був теж важливий, бо ми дуже давно не були в Коломиї. Сцена у них специфічна, вона мала, вона невелика. Всі вистави, які ми ставимо для своєї сцени, вони масштабні. Є масштабні, вони більші, ми їх ніяк не можемо вмістити на коломийську сцену. І нарешті ми знайшли виставу з малої сцени, яку ми адаптували на велику сцену Коломийського театру. Цікаво, тому що вже є ідея, цього року відкривався фестиваль вистави Львівського театру, і відкривали вони цю виставу, показували на вулиці, перед театром, увечері. І у нас виникла ідея повести до Коломиї «Тіні забутих предків», або виставу «Та неоднаково мені», і на наступному фестивалі відкрити цей фестиваль цією виставою теж на вулиці. Бо змістити всіх акторів і всю декорацію, і той задум, який є на сцену Коломийського театру, просто неможливо. Тому є така ідея, і, можливо, нам це вдасться в Коломиї наступного року. А що стосується Брестського фестивалю, який називався «Біла вежа», де ви так само показували виставу «Останній строк». «Останній строк», так, яка дуже-дуже-дуже сподобалася як глядачам, так і критикам. І ви навіть мали отримати гран-прі, наскільки мені відомо. Але ж... Бачите, я думаю, що ми вже отримали за цю виставу стільки, що і неважливо там гран-прі чи не гран-прі. Для мене більш важливо є те, що глядачі, які дивились виставу, театральні критики, які оцінювали виставу, білоруси, які були, бачили, кажуть, що шкода, що гран-прі пройшло повз Рівненський театр, а купилися ті, хто визначав переможця, самого головного, на відомі імена. Але насправді ми отримали надзвичайно позитивну критику. В захваті були ті, хто дивився виставу, театральні критики. Ну, навіть не дивлячись на те, що там були москвичі, Санкт-Петербургу критики, я очікував все-таки якогось такого ставлення до нас, до українців, в зв'язку з цими подіями, які зараз відбуваються в Україні. Але вони переступили через це, і вони говорили з професійної точки зору. Нас запросили знову в Санкт-Петербург, нас запросила Прибалтика, нас запросив Таллін з цією виставою, бо є думка, що цю виставу мають бачити всі. Ну, власне, в різних той, країнах. Хто бачив цю виставу, але мене найбільше тішить, що Ніна Ніколаєва отримала нарешті за кращу жіночу роль нагороду, тому що ми вже мали в цій виставі кращу режисуру, і кращою виставою вона визнана на фестивалі, бо оцінювалися вистави малих форм, великих форм і вуличні вистави, і лялькових театрів. Це фестиваль унікальний, бо туди з'їжджається дуже багато країн світу. Туди приїжджають із Ірану, із Іраку, із Африки, з Тунісу, ну, Росія, я вже не кажу, Білорусія, Україна, Молдова, грузини приїжджають, в цьому році вірмени теж були на фестивалі. Ну, тобто там і 14 країн, 14 країн світу і 24 вистави. Ну і отримати кращу виставу і кращу головну роль – це велика для нас нагорода. Але ми ж не за цим їхали. Ми ще раз поїхали підтвердити, що ми театр, який розвивається в правильному напрямку. Для мене, як для художника-керівника, дуже важливо почути думку критиків, і щоб вона співпадала з тим, що я кажу цим акторам. І коли я пересвідчуюся в тому, що я правильно їх веду, що я їх правильно направляю, і вони в цьому пересвідчуються, тоді ми не втрачаємо контакту, вони мені більше довіряють, я знаю, що мені робити далі. І ось це головний успіх цього фестивалю, коли ти розумієш, що ти на правильному шляху. Я так, а перемоги, судячи з того, що ви кажете, я так само хочу сказати, що всі вистави, як і «Останній строк», і «Калігула», і «Каліка», і інші, які йдуть на сцені нашого театру, вони от тим вольтерівським духом проникнуті, який казав, що театр повчає краще, ніж будь-яка товстенна книжка. Ну так, так, треба бути просто небайдужим. І ті актори, які небайдужі, вони, власне, і на висоті. Бо той актор, який себе береже, який думає, що можна взяти глядача тільки тим, що він вивчив текст і одягнув на себе гарне плаття або навпаки костюм, гарно його загримували,
і в цій позолоті можна вже володіти залом, то це, на превеликий жаль, не так. Можна вийти на сцену абсолютно голому, я маю на увазі, без цієї позолоти, але з відкритим серцем і душею, і ти завоюєш цей зал. Тобто не обов'язково нап'ялювати, як ми кажемо, на себе щось те, що тобі абсолютно не допомагає, а навпаки. А це перескочити через оркестрову яму треба. А перескочити через оркестрову яму і взяти зал можна тільки тоді, коли ти віддаєш себе, коли ти повністю емоційно витрачаєш себе. І тоді обманути глядача неможливо. Він тобі вірить, і тоді він твій. Вірить і йде за тобою. Йде за тобою. Ви сказали про Ніну Ніколаєву, яка отримала за цю виставу, за головну роль у цій виставі визнання. Я б хотіла, щоб ви зауважили, що це молода Ніна Ніколаєва. Так, звичайно. Це Ніна яка Ніколаєва цього року ще годунок. Отримала. Так, ще одне визнання отримала на Лесі Українки. Так, звичайно. Мистецький форум, який був за творами Лесі Українки. І це теж знаково. Я знаю, що фактично минулої неділі таким своєрідним затактом до початку театрального сезону ви створили благодійну виставу. «Калігула» це була вистава на допомогу АТО. І це не перша ваша така благодійна акція. Я б хотіла, щоб ви сказали, як виникла така ідея і, власне, який результат таких акцій? Та ми би, якби ви не зачепили цю тему, я би про неї не говорив, бо ще раз наголошую, краще робити і мовчати, аніж говорити багато і не робити нічого. Нам не все вдається, ми би хотіли, можливо, і більше зробити. Але ми це зробили вже і не один раз, і ми допомогли минулого разу для Горині, і цього разу допомагаємо. І ми говорили на сцені про те, що син нашого актора теж призваний і відправляється в зону АТО, і ми йому допомогли спорядитися теж, і шолом купили йому кевларовий, і придбали йому бінокль з тих коштів, а решту кошти потратимо на наш батальйон Горинь. Думаю, що зараз на зиму треба буде їм теплі речі, спальні мішки теплі. І я гадаю, що ми їх купимо от зараз. Якраз вирішується питання, як правильно потратити ці кошти. Але ми це робили, робимо і будемо робити. Та й не тільки це ми робили, і для дітей добрі справи робили. Про це треба менше говорити. Я не для цього сюди прийшов. Я розумію, ви за тим принципом, що роби добро так, щоб одна рука давала, а друга не знала. Це так. Але ну, якщо ти робиш добро і очікуєш, що тобі за це скажуть дякую, то це вже не добро. Ні, просто, знаєте, за вашим прикладом можуть піти і інші. Це як добрий приклад, це не те, що ми піаримо. Сьогодні кажемо, мені вже телефонували з Волині і питали, яким чином ми це робимо, як нам це вдається, і як виглядає квиток. Мені здається, немає значення, як виглядає цей квиток. Головне, аби в залі були люди, які захотіли віддати ці кошти і самі відчували, що вони не просто дали кудись їх, а вони прийшли, отримали насолоду від того, що бачили на сцені, подивились хорошу, якісну виставу, яка, до речі, в Білорусі колись свого часу теж наробила великого шуму і чому нас там полюбили. А цього разу ми ще й підтвердили цю нашу професійність. Тому це важливо, щоб люди відчували, що вони потрібні, що кожна їхня копійка буде зреалізована, що вона ніде не пропаде. Бо я тут чую різні речі, десь пропадають там сотні тисяч навіть гривень, які збирають на АТО. Ну, а я обіцяю, що кожна копійка буде потрачена так, як треба, і ми відзвітуємо за кожну копійку. Пам'ятаєте, ми з вами зустрічалися ранньою весною і говорили про меценатів театру. Ви казали, що в нинішніх умовах радше театр стає меценатом. Це, мабуть, і той є той самий випадок. І ви кажете про те, що багато робили для дітей. Я знаю, що і своєрідний фестиваль такий на кращого Тома Сойера теж у вас пройшов. Розкажіть, будь ласка, що це була за... Ну, ідея належить обласній науковій бібліотеці. І вони за Томом Сойером зробили кілька постановок, невеличких уривків, і показали це на сцені нашого театру, на малій сцені, цілий день, таке своєрідне змагання. Ну, я тільки підтримую такі ідеї, тому що все, що не робиться в театрі, все, що не робиться навколо театру, якщо це пов'язано... Дитина відірвана від вулиці, в першу чергу. Дитина почитала і знає, що таке Том Сойер. Вона може себе реалізувати таким чином, вона збагачується. Тому ми такі акції підтримуємо, я дуже вдячний, бо ми не можемо всього охопити. Ми займаємося цим професійно, робимо свою професійну діяльність, але підтримуємо всю самодіяльність, яка намагається щось зробити у нас в театрі, і ми завжди йдемо на зустріч і допомагаємо і костюмами, і декораціями, і вже щось із списаних декорацій передаємо іноді те, що можна.
передаємо в самодіяльні театри. Чому б ні? Намагаємося якимось чином так співпрацювати. Ви кажете, ми живемо своїм життям, у нас своя творча кухня, так би мовити, і поруч з корифеями є і молоді актори, які активно працюють, які показують себе не лише на театральних підмостках, а й у кіно. Приємно, що нині почали запрошувати українських акторів зніматися у українських фільмах і українських серіалах. І дійсно, я вважаю, що засилля російських серіалів – це вже занадто на наших телеекранах, тому треба бачити… Або російських акторів в українських серіалах. Так, або ж російських акторів, як запрошених зірок в українських серіалах. Так, розумієте, Україна, її вважали придатком цілою, і так і в окремих галузях теж як придаток, знаєте, от. Можна використовувати українську кіностудію Довженка як придаток, от на ній знімати фільми, платити мінімальні кошти за оренду обладнання, території, всього. А знімати фільми, в яких засуджуються українці. Ну, таких прикладів вже були. І нарешті, бачите, нема «нєт худа без добра» російською, так? Є така приказка. Можливо, це навчить чомусь, тому що сьогодні стали знімати більше українських акторів. Від російських, звісно, з причини окупації режисери відмовляються, або ті режисери, які не відмовляються, розуміють, що ці фільми приречені в Україні. Адже той дух патріотизму, який ми маємо сьогодні, ну його не порівняти ні з чим. Ну це дорогого варто. Це дорогого варто, це дуже дорогого варто. Тисячі життів. Але ми робимо все можливе, щоб їх було менше. І ми в тому числі. А сьогодні, ну, сьогодні навіть кажуть, а чи потрібен театр? Ми ж в театрі навіть розглядали можливість, це була наша ініціатива, це не ініціатива там влади, бо влада навпаки каже, театр потрібен. Це була наша ініціатива, можливо нам півроку піти за власний рахунок і закрити театр, зекономити кошти, а ці кошти направити на війну, бо це війна. Але ми бачимо, що глядач не погоджується з нами. Глядач йде в театр, глядач хоче йти в театр. Театр потрібен, можливо, як баланс між тим, що відбувається там, і настільки вже напружена ситуація в наших усіх головах, в усіх. Це не тільки стосується там акторів, а будь-кого, що іноді просто хочеться забутися про це, піти в театр і подивитися ту ж саму комедію. Адже ви знаєте, що під час Другої світової війни театри працювали навіть в Ленінграді блокованому. І грали «Маріцу» в театрі. Грали інші комедії. Тому говорити про те, щоб його треба закрити, можливо, передчасно. Ми хотіли просто таким чином, можливо, зекономити кошти. Але приємно сказати, що влада сказала ні. Театр мусить бути, театр мусить працювати. І ми переконуємося от на фестивалі. На одному фестивалі в Коломиї побувало там, ну, десятки тисяч людей на цих виставах. І люди йдуть до театру, люди хочуть. Ну, власне, ми в цій студії спілкувалися із психологами, із психотерапевтами, з різними людьми, які кажуть, що в жодному разі не можна зациклюватись на війні, не можна тримати себе у цій постійній напрузі, тому що можна зійти з розуму. Шизофренія ходить поруч, як вони кажуть. Тобто, я не думаю, що це був би хороший варіант. Треба відволікатися, треба йти до театру, треба там думати, там бачити і там... Ну, будемо намагатися. Театр вже ж якраз і призваний, аби будити думку. Ми завжди казав своїм акторам, що наше завдання не навчити, як жити, а поставити питання в цьому житті, на які варто звернути увагу. Бо ми не знаємо правильного рецепту з будь-якого виходу, з будь-якої ситуації. Ми можемо тільки загострити проблематику і показати, на що варто звернути увагу. Дати можливість людині замислитися, і прийняти правильне рішення в житті. Бо все, що відбувається в театрі, воно так чи інше, так чи по-іншому, десь має місце в житті. Тому це, ну, театр має будити фантазію, будити думку, вчити людей співпереживати, посміхатися. Ну, у нас на авансцені життя нині саме от війна, військові події, але будь-яка вистава, яка йде в театрі, вона навчить і покаже через призму своєї історії, покаже, як діяти в тій чи іншій ситуації. Вже, мені здається, повторюсь, бо я колись казав, що робота в театрі – це теж війна. Ми теж воюємо за людські душі. Ми воюємо за кожну людську душу, яка прийшла в театр. Ми хочемо, щоб вона ставала кращою. Така наша мета, стратегічна мета.
І я теж казав, що якщо до залу прийшло 600 людей, а з них 60 вийшло з розумінням того, що ми показали, то це вже успіх. Бо не може всі 600 людей бути однаково задоволені тим, що побачили. Є 600 очей, 1200. І кожна пара очей, і кожний розум, який прийшов до цього театру, він є особистістю. І кожна людина сприймає це по-іншому. І тому ми не ставимо собі за мету от всіх однаково задовільнити. Це нереально, це неправильно, це несправедливо. Кожна людина по-своєму сприймає цей світ, по-своєму сприймає те, що бачить на сцені. Одні критикують, інші хвалять, треті байдужі, четверті йдуть з половини вистави іноді. І це теж життя, і це теж нормально. Хоча ми спостерігаємо, що такого вже майже в театрі не трапляється. І це приємно. А це приємно. Тому що значить, робимо глядач добру виріс. Справу. Глядач, мабуть, змінився. Цього року виповнюється 75 років від дня заснування театру Рівненського. Я розумію, що ювілеї гучні не на часі, але чи плануєте якось відзначати? Ну, у грудні буде 75 років. Я думаю, що ми не будемо відзначати ювілей. Звичайно, ми, можливо, поговоримо про це і в студії десь у вас, і в театрі. Зберемо, можливо, більшу кількість акторів, пригадаємо, що доброго ми зробили за 75 років. Але насправді не час святкувати. І дочекаємося кращих часів, а вони будуть. Я переконаний, вони будуть. І ті відчуття, які ми зараз переживаємо всі в зв'язку з цими подіями, вони нас згуртували настільки, я навіть і не сподівався, що українці можуть бути такі споріднені зараз і духом, і силою волі, і терпінням. І усім я переконаний, якщо не буде тепло зимою, ми зігріємося серцями, ми зігріємося добрими словами, ми знайдемо вихід із цієї ситуації. Ну, власне, бачите, така критична ситуація в Україні, вона оголяє або загострює, або показує як найкращі риси людські, так і якісь найнижчі. Так, але повірте, що навіть сьогодні, після того, як змінилося все в країні, начебто, все одно є спроби і сили, які хочуть все українське душити. І це, до речі, стосується і нашого театру, і інших театрів. Там, де є український дух, там завжди будуть вороги. Ми повинні це пам'ятати. Цей український дух хочуть задушити, пам'ятаєте, приспати. Котляревського в Енеїді? Ні, нагадайте. Любов к отчизні, де героїть, там вража сила не устоїть, там грудь сильніша від гармат, козак там чортові не брат. То я думаю, що ми все це теж переживемо. Я знову ж хочу таки продовжити тему ювілеїв і ювілярів, так. Бенефіціантів. Цього року вже був бенефіс Григорія Морозюка. А чи будуть далі бенефіси? Адже там незабаром, знову ж таки, ювілей у нашої народної артистки, корифея і примадонни нашого театру Ніни Ніколаївни. Ну, це в першу чергу у нас і бенефіс мав би бути Марини Яриш, теж ювілей. Це в першу чергу, та я дуже давно хотів зробити бенефіс Володимиру Семеновичу Дьякову, який заслуговує на це своєю працею, вже давньою працею в театрі. Усе якось у нього день народження літком, і все якраз період відпусток. Але бенефіс можна робити не тільки в той день, коли в тебе день народження. Тому думаю, що ми його зробимо. Все в першу чергу залежить від самого ювіляра, чи є в нього це бажання робити. Ну, наскільки я знаю, зараз особливого бажання когось робити бенефіс немає. Можливо, там були думки з приводу того, щоб зробити бенефіс і знову кошти перерахувати на користь української армії. Якщо такі ідеї будуть мати місце, і буде на це час, то будемо робити це обов'язково. Бо відзначати людей, тих, які будували цей театр, а на них він тримався свого часу, якщо ми молоді, а я вже не зараховую себе, а ті молоді, які зараз є в театрі, та молодь, не буде цінувати всіх тих і ту працю тих людей, які були до них, і які поряд з ними зараз, але вже трішки іншого віку, то ми театр не збудуємо. Тільки на такому бережливому ставленні до тих патріархів тої української сцени, корифеї, нашої рівненської корифеїв, треба обов'язково пам'ятати про це. Треба знати, хто. Ви не прийшли, молодь не прийшла в порожнє приміщення, вона не прийшла на порожнє місце. Вони не будували театр з нуля, а він уже був. Яким він був? Інша справа. Гіршим, кращим, іноді гіршим, як сьогодні. Але про це треба пам'ятати. Історія – це запорука того, що і ти колись будеш згаданий добрим словом.
Я пам'ятаю одну давню-давню-предавню виставу за Робертом Рождественським, в якій грала саме Марина Ярош, і вона співала там пісню «Взрослеють діти, старіють матері, і віють запахом осінніх трав. Не скажеш сину, останься маленьким, синю послушай, ти будеш прав». Мабуть, так має бути. Ростуть молоді, літні люди стають останнім уже... часом, останнім часом себе хапаю на думці, що дуже довго приходиться мені перекладати російський текст на український. Я раніше ставився до цього по-іншому. А зараз мені все гірше чути цю мову. Не знаю чому. Ну, мені здається, відповідь очевидна. І все ж таки, наостанок, останнє запитання. Ви сказали, що порадуєте кількома прем'єрами, а можливо, відкриєте завісу таємничості і хай скажете, залишиться, що це? Хай це залишиться секретом. Ну, от я вже одну назву сказав. Ну, мені здається, ми весною говорили про це. Я приступлю зараз до роботи над виставою «Поліанна» за Елеонорою Портер. Головна героїня цієї вистави – 12-річна дівчина, зараз в пошуках актриси, яка зіграє це, бо я би хотів, щоб це зробила, ну, дівчина одноліток. Тобто, хай це буде не актриса, а хай це буде дівчина з вулиці, хай де ми її знайдемо, я ще поки що не знаю, але ми вже такий кастинг розпочали. Так що можу навіть звернутися до глядачів, хто знає цей твір з батьків, а може навіть і діти знають цей твір, хто хотів би спробувати свої сили, дівчатка віком 12 років, приходьте, я буду з вами спілкуватися, поговоримо про цю прекрасну річ, і, можливо, одна з вас вийде у прем'єрному складі. Ну, це знаково. Дійсно, в нашому театрі не було ще такої вистави, де б грала така юна актриса. Я думаю, що на таку пропозицію варто пристати. Дякую вам, пане Володимире, за цікаву розмову. Запрошуємо всіх на прем'єри і на відкриття театрального сезону до Рівненського театру. Дякуємо за увагу. На все добре. До побачення. Дякую вам.